Тимофій Федорець, завідувач нової бібліотеки та координатор проєкту, вже в нашій ранковій студії. Тимофію, доброго вам ранку. Доброго ранку. Як взагалі настрій і чи вже передноворічний він? Настрій хороший, передноворічний, ну не знаю, поки що снігу немає, тому такого новорічного настрою ще. Також, як ми я теж кажу, що все псує зараз відсутність снігу, так, абсолютно. Чекаємо, чекаємо. Сьогодні ми будемо говорити про спільний проект бібліотек Дніпра та посольства Швеції в Україні. І ми знаємо, що у минулому році у Центральній міській бібліотеці проходила виставка, так, шведського детективу. А на цей рік нова програма, нова співпраця. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю співпрацю. Добре, дивіться, минулого року проходило два проекти за підтримки посольства Швеції. Це була виставка «Феномен шведського детективу», як ви сказали, та фотовиставка «Рівнодоступність». От, а цього року, тобто після цього, в травні місяці продовжилася співпраця і була запрошена представники бібліотеки до Стокгольму, до Швеції, побачити, як функціонують дитячі бібліотеки Швеції. Тобто там дуже такий цікавий проект про шведську кімнату дитячу, яку вони створили в такому культурному центрі. Ну, доволі цікаво, я розкажу. А власне цей проект це називається якраз шведська дитяча література, дитина у шведській літературі. Це мандрівна виставка. Тобто тут будуть на виставці представлені 8 ролапів і книжки шведських авторів, сучасників. Ролапи, що таке, розкажіть, що всі зрозуміли. Ну, ролапи – такі великі плакати, так, які відкриваються, ставляться як то такі плакати. Великі. Ну, типа банер. Банери, так. Типа банер. До речі, Тимофія, з приводу співпраці зі Швецією, да, яким чином взагалі, давай почнемо так спочатку трошки заздалегідь, да, ви кажете, що минулого року перший раз попрацювали, говорили про детектив там і так далі, тому подібне. Чому саме шведи, як виникла ідея, хто кого знайшов, як почався ось цей рух, що почали співпрацювати зі шведською літературою, зі шведами, зокрема, і як розвиток ось за два роки цей набуває? Ну, дивіться, взагалі зараз така тенденція, і я намагаюся таку тенденцію робити в своїй бібліотеці, тобто шукати партнерів з різних посольств, тобто співпрацювати і робити якісь культурні проекти. Якщо ми говоримо саме про шведську літературу, то це була також ініціатива з боку якраз посольства, які два роки тому зв'язалися з центральною бібліотекою, зв'язалися контакти, тобто домовленості між керівництвом бібліотеки, і розпочався цей розвиток, тобто проект «Феномен шведського детективу», потім виставка, тобто і поступово ми тримаємо контакт, тобто я й надалі планую співпрацювати, от в мене є ідеї, які, можливо, вже на анонсовому заході 18 грудня, відкриття якраз виставки о 15:00 у Центральній міській бібліотеці. От, і плануємо далі співпрацювати, робити проекти, тобто відкривати Швецію для нас. От. Тобто першими на зв'язок вийшли ми, так? Так, ми зв'язалися. Ну, вони проводять проекти взагалі по всій Україні. Тобто шведське посольство воно дуже активне, і постійно виставки проходять і у Львові, і з Миколаєвом співпрацюють, тобто і з Дніпром. Тобто вони дуже активні і шукають постійно партнерів, і пропагують, так, показують свою культуру. То вони зацікавлені в цьому. Дуже цікаво дізнатися про робочу поїздку, я так розумію, ваших колег, да, до Швеції. Розкажіть. Так, ну, до цієї поїздки якраз саме їздив я на цю зустріч. І, власне, що нам там показували, нас водили основний пункт програми, це був такий культурний центр, тобто в якому, окрім іншого, тобто окрім там кінотеатру, театру, який там облаштований, ресторани, там також є бібліотеки, починаючи від дитячих і молодіжні бібліотеки. Тобто, і що я можу сказати? Це доволі цікавий досвід, тому що показують, що цей експеримент, в чому він полягає. То бібліотеки перетворюються на такі собі культурні центри. Тобто, наприклад, от в дитячій бібліотеці, так говорять, працюють 10 людей. Двоє з них – це бібліотекарі, які видають книги, там, реєструють, це роблять, а 8 інших – це аніматори. Тобто вони влаштовують різні заходи, концерти. Наприклад, ви заходите до бібліотеки, а вас зустрічає дівчина, там якось перевдягнена, і каже: «О, в мене таке сталося, сьогодні там
в мене зникла колега, треба її шукати, давайте. І робиться детектив. І показуються книги під цей час, тобто вони показують, агітують за читання. І діти якби звикають до цієї ролі от таким чином. Тобто і батьки зацікавлені, і там стоять навіть черги в ці бібліотеки, тому що кожного дня там нові сценарії, нові пісні, нові якісь ігри. От. І це все підкріплюється книгою. Тобто, і це доволі цікаво було як для мене. От. І я намагаюся цей досвід передати і потроху впроваджувати в своїй бібліотеці, передавати іншим бібліотекам. Слухай, ну виявляється і виходить, що насправді там, зокрема у Швеції, да, от, з твоїх слів, бібліотека займає досить таки високу нішу, кажуть, що поруч із кінотеатрами, ресторанами, це теж є невід'ємною частиною, складовою частиною відпочинку та досугу фактично, да, мешканців. Тобто у нас воно трошки якось в іншу сторону чомусь іде. Але завдячуючи вам і подібним проектам, як розвинути це в Україні? Чи готові наші люди, мешканці, читачі того ж Дніпра, зокрема, да, готові до ось таких певних нововведень, чи зацікавлені вони в тому, щоб дійсно бібліотеки, ми бачимо всі просто шалені фотографії, це не схоже на справжню бібліотеку. У нас заходиш і просто сум одразу. Ну, дивіться, це також треба зазначити, що це експеримент, це якби центральна бібліотека Стокгольму. Тобто не всі бібліотеки так виглядають. Ага. Тобто це експеримент, який вони зробили в центрі і діляться досвідом з усім світом. Тобто туди не лише приїжджають люди з України, а з усього світу, навіть з Британії, США, тобто також приїжджають, дивляться, переймають цей досвід. Тобто це такий експериментальний варіант. Але в них він, от якщо зараз на початку, вибачайте, переб'ю, він користується популярністю, попитом. Так, так, надзвичайний попит. Тобто, от я сказав лише про дитячу, але ж там є ще як і підліткова бібліотека. Mm-hmm. Тобто, наприклад, в підліткову там є на підлозі такий навіть напис «Дорослим вхід заборонено», там підлітки щось роблять. Тобто, вони, тобто, виділяються величезні кошти на розвиток цих бібліотек. Тобто, закупаються найновіші книги. По інтернету тільки щойно книга вийшла, там остання, так, «Гаррі Поттер», там все вже є в бібліотеці. Всі знають, що там можна її взяти, кілька екземплярів. Mm-hmm. Тобто, виділяються кошти на проведення заходів, на цих аніматорів. Тобто, от про молодіжному казали, я теж не сказав трошки. Там є своя студія звукозапису, абсолютно безкоштовна. Була фотографія, так? Бачили фотографії, так. Да. Безкоштовна абсолютно для, тобто, жителів Швеції, які записані в бібліотеки. Там є також от, в молодіжній, тобто, там навіть студії для майстер-класів, тобто, для малювання на футболках, так? Для, тобто, купа інструментів, музичних інструментів, купа ігор. Це дуже класно, але це реально, ну, це, тобто вони кажуть, великі кошти. Це дорого. Ну. Але, ну, я думаю, щоб якби у нас таке було в місті, також користувалося незвичайною популярністю. Тобто люди б залюбки ходили, це бачили, але це така робота поступова, я думаю. Ну, да. Було б дуже добре, якби у нас таке було. Ну так, ну дійсно, шведи знайшли, я думаю, відповідь на питання, як у наш час гаджетів, так, 21 століття, дійсно привчити людей, а саме дітей маленьких, до читання, так? А дійсно, ось скажи, там у них найголовнішою метою все-таки є читання книжок, прочитання якихось творів, чи все-таки більш відпочинково, розважально інтелектуальні моменти присутні? От як тут, як у них поєднання ось це йде? Там же не приходять дійсно і сідають, і читають, просто зачитуються. Чи є якісь, ми бачимо, да, дуже зручні місця для того, щоб можна було і посидіти, і по для дітей, і поповзати на ковдрі, да, тобто. Ну, це поєднання, тобто і розважально-інтелектуальної такої роботи, і читання. Тобто оця вся, всі ці розваги, вони робляться, щоб також пропагувати читання. Mm-hmm. Тобто, наприклад, для нас там проводили майстер-клас, ми з різних матеріалів створювали персонажа, потім там писали книжки, тобто все крутиться довкола книги. І якщо там співають пісню, наприклад, пишуть про якогось героя, і агітують, що ось був такий герой, він там пішов туди, зробив те. І от є така книжечка, візьміть, почитайте. І діти зацікавляться, батьки зацікавляться. Проводяться колективні читання, розповіді, тобто по книгам якихось, як розповіді цих історій по книгах акторами. Тобто, ну, це я кажу про молодшу аудиторію. Якщо ми говоримо про більш молодіжну, то там багато книг, які саме популярні. Тобто вибрані книги, ті, які от зараз користуються сучасні. Так, той же «Гаррі Поттер», або книги, які от під майстер-класи. Тобто людина щось робить, там вишиває, і там стоять ці
висіли ряди цих спеціалізованих книг під музику, ну, тобто те, що користується попитом. То нічого такого зайвого. Ну, звичайно, це от така зроблена сучасна популярна бібліотека, але ми бачили і класичні, де все як серйозно, строго, тобто бібліотеки. Таке також є. Так, звичайно. Але це просто такий експеримент, вони передають цей досвід, якщо є можливість проваджувати добре, то вони допомагають, передають досвід. Можливо, щось таке з'явиться і у нас, можливо, розпочнемо з якоїсь кімнати в майбутньому, але поступово, звичайно, це потребує... Тільки хотіла запитати, так, побували, набули досвіду. Розкажіть, що саме хочете впроваджувати тут у нас у Дніпрі? Якісь маленькі, можливо, там перші кроки, що плануєте? Що можна? Можливо, да, можливо, вже на цій виставці, яка планується ось відкрити, да, можливо, вже там почнеться якийсь рух. От, ну, на оцій виставці, що почнеться, тобто це буде, тобто я розкажу трішки про цей захід. Тут будуть представлені, як я сказав, ці банери, так, книжки, і, власне, буде зустріч з представником посольства, офіцером з питань культури, преси та інформації Тетяною Некрасовою, яка трішки розповість про Швецію, також про цей проєкт. І тобто, також будуть ці книги, тобто, які представлені, буде розказано про них, розповість письменниця наша дніпровська Ольга Репіна, член спілки письменників та спілки журналістів. От, і буде продовжена співпраця. Тобто, ми в майбутньому постійно, тобто, плануємо, пишуться проєкти, запропоновано для бібліотек Дніпра, можливо, в когось ще є якісь проекти, тобто писати свої проекти, подавати і шукати ці моменти поєднання зі Швецією. Тобто, от таким от чином будемо продовжувати. А який саме формат заходу буде ось, да? Якщо почати з самого початку і до самого завершення? Як він буде тривати? Скільки часу? Якісь, можливо, будуть розподіли, розділи? Там? Розкажи про це. Ну, власне, на цьому заході це більше, я б сказав, така тепла зустріч, знайомство зі Швецією. Буде виступ представника посольства, буде мій виступ, більш детальна розповідь про літературу Швеції. Наприклад, в Швеції, от, також нам розповідали, так, видається фактично 1500 дитячих книжок на рік. Ну, це достатньо така велика кількість, я думаю. От, і ми поступово знайомилися, не всі книги перекладені українською. От починаємо знайомство таке. Після мого виступу також ми переглянемо фільм про Швецію, про її культуру, про значимість. От, буде виступ також, як я зазначив, Ольги Репіни, про ці книжки, які представлені на виставці. І також після цього буде така неформальна зустріч, тобто неформальне спілкування з представником посольства, тобто обговорення проєктів, можливості подальшої співпраці, про, ну, розповідь, тобто розмову про Швецію, про літературу взагалі, про дитячу літературу. Ну, от, власне, таким от чином. А чому саме з дитячої літератури розпочали починати? І чи правильно ми зрозуміли, що саме з дитячій літературі, звичайно, більше присвячений цей захід? Чому саме дитячий? Чому не доросла? Ні, ну, доросла також була, був вже феномен шведського детектива, але дитяча, тому що в Швеції достатньо сильна шведська література. Та Шастрид, Лінгрен, так? Дитяча дуже сильна і дуже потужно розвивається. Тобто Швеція виділяє величезні кошти для розвитку саме дитячої літератури. Мені цікаво ще почути про вашу нову бібліотеку, завідувачем якої ви є. Да? Розкажіть, знаємо, що також вона дуже сильно наразі намагається бути сучасною, так? Всілякі заходи ви впроваджуєте. Наразі, що цікавого проходить, якісь, можливо, безкоштовні курси, які плани взагалі? Власне, от ще зараз повернусь до цієї виставки. Виставка ж мандрівна, і вона буде проходити в 6 бібліотеках нашого міста. І однією з буде якраз наша також нова бібліотека. Зараз в нашій бібліотеці проводяться покази аргентинських мультфільмів. Ми співпрацюємо з посольством Аргентини та з нашим україно-іспанським лінгвістичним центром. Щосуботи о 1-й годині, тобто для дітей, показ аргентинських мультфільмів українською мовою. От якщо цікаво, приходь, це безкоштовне. От, проходять майстер-класи новорічні зараз з орігамі. Проходять... Вже розпочалися новорічні. Так, так, новорічні майстер-класи розпочалися. От, плануємо виставку, плануємо святковий концерт, от ближче до Нового року, ще повідомлю точну дату. Ну, в Фейсбуці можна знайти нова бібліотека, тобто ми викладаємо там всі наші анонси. От, ну, власне, оце до кінця грудня. А з січня продовжуємо співпрацю, розвиваємо і міжнародну, тобто і, власне, українську, тобто шукаємо партнерів, постійно розвиваємось. От ви розвиваєтеся, мені цікаво, чи кількість відвідувачів збільшується вона?
Чи збільшується? Так, звичайно. Тобто, якщо ми шукаємо партнерів, якщо ми шукаємо, от, наприклад, організації, нові партнери, нові заходи, це, звичайно, якби приваблює нових читачів, приваблює нових відвідувачів. Багато людей приходять, ой, а ми не знали, що у нас в місті є така бібліотека. Тобто, тут така головна задача – знайти партнерів, знайти тих людей, які ще запросять людей, щоб нас знайшли. Тому що самим постійно отак от шукати – це доволі важко, ну, тобто, людей вичіпляти. А якщо є партнери, в нього є своя аудиторія, вони запрошують до нас, і вони бачать нашу бібліотеку, підписуються на сторінку, бачать заходи, і це розвивається таким чином. Ну, принаймні, зараз так. Тимофій, от ти щойно сказав теж фразу, що іноді говорять, ой, ми не знали, що у нас там таке існує. Більш детально, для тих, хто не знає, що таке нова бібліотека, в чому ваша родзинка, на що робите, до чого робите ухил і що готові запропонувати, можливо, цікавого, можливо, невідомого досі в Дніпрі саме читачам і відвідувачам, зокрема. Нова бібліотека – це, значить, ну, якби неофіційна більше назва, але тобто це офіційна назва бібліотека 34, номер 34. У 2015-16 році була проведений капітальний ремонт, і тобто в бібліотеці з'явився молодий новий колектив, який намагається розвивати оці от різноманітні заходи, тобто шукати молодіжні організації, шукати організації, які працюють з дітьми, тобто щоб постійно в бібліотеці якісь відбувалися такі от рух так, та, щоб рухало, щоб це не перетворювалося просто, знаєте, статично. Зал для читання, зал для читання. Тобто, так, от таким чином, тобто ми намагаємось цей рух рухати з нашою командою, якій я дуже вдячний за роботу, тобто постійно щось шукати, щось робити, подавати проект. До речі, ми ж подавали на бюджет участі, трішки не прийшли, але був цікавий проект, значить, безкоштовні курси 6 європейських мов для населення Дніпра. Нічого собі. Трішки не пройшов, на трішки, на жаль, але нічого, я подав його на інший грант. Тобто постійно шукаємось якісь можливості для того, щоб розвивалася бібліотека. Пишемо гранти, тобто обговорюємо, шукаємо партнерів, тобто, щоб це рухалось. Ну, дійсно, сучасна молода кров. Ну, так. А скільки людей у вас в команді? Нас п'ятеро всього. П'ятеро всього? Так. Якщо брати вас із точки зору бібліотеки, скільки примірників зараз знаходиться у вашому доробку, на що може розраховувати читач, а окрім цього, можливо, по вашим спостереженням, що зараз більше користується популярністю у читачів, ну, навіть у дітей або у дорослих, чи приходять вони дійсно і що більше читають, сучасні якісь книжки, сучасну українську літературу або класику полюбляють? Це залежно, звичайно, від читача. Розпочну спочатку. Примірників у нас не настільки багато, тобто близько 7-8 тисяч, так? Але у нас діє книгообмін, міжбібліотечний книгообмін. Тобто будь-який читач, прийшовши нашу бібліотеку, може залишити замовлення на книгу. Тобто якщо ця книга є в всій системі бібліотек, ми її найближчим часом, 1-2 дні, переносимо до нашої бібліотеки, тобто і читач може там познайомитись. Тобто це поєднання, ціла система бібліотек. Це не лише наша бібліотека. Бібліотека, це ціла система бібліотек. От. І щодо так, ще яке було запитання, а що користується попитом? Попитом, ну, залежно від читача. Є такі читачі, які читають сучасну українську літературу. Старше покоління більше читає детективи, от, молодше більше читає фантастику. Детективи то таки схожі на сучасні серіали. Да? Ось як старше покоління полюбляє серіали дивитися, так приходять, детективи читають. От, так, та нічого. Так, і от діти, тобто діти читають всю літературу. Я взагалі дуже люблю працювати з дітьми. Тобто, якщо вони приходять, я іноді беру книжку, якщо в мене є вільний час від роботи, ми з ними сидимо, читаємо в ролях, тобто обговорюємо голос, так, щоб вони відчували також. І вони зацікавляться книгою. Бо знаєте, діти іноді приходять, у нас ж там, там комп'ютери, є комп'ютерний зал, так, курси комп'ютерної грамотності, теж ти не сказав, так. Діти приходять іноді на комп'ютери просто посидіти. А коли з ними так сядеш, каже, ой, книжка, це не цікаво. Це цікаво, але треба відкрити, треба, тому що, так? Мабуть, батьки не читають також, просто посидіти, почитати, там, пограти з ними. Оце показати. Те, що от роблять шведи, що вони молодці, вони оце пропагують. Тобто ти приділяєш увагу. Тобто вони, взагалі така філософія, що ти маєш стати для дитини якби другом. Ти не маєш бути такий серйозний, поважний бібліотекар. Ти стаєш для дитини другом, тобто ти з нею спілкуєшся, відкриваєш цей світ книги для неї. І от після того, як я з ними посидів, почитав, вони беруть цю книгу,
книгою, кажуть, добре, це цікаво, і беруть вдома, читають з батьками. Тимофію, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали, розказали про цей шикарний досвід співпраці зі шведами. І я думаю, багато батьків наразі, думаю, задумалися над тим, як привчати своїх дітей до читання книжок. Ще раз, будь ласка, нагадайте, от котрій приходити на саме мандрівну виставку. Відкриття відбудеться 18 грудня, понеділок наступний, о 15:00. Нова бібліотека, номер 30. Ні, це Дніпровська центральна бібліотека. Це вулиця Воскресенська, 23. Запам'ятайте, друзі, Тимофій Федорець, завідувач нової бібліотеки та координатор проєкту, сьогодні прокидався разом із ранковим коктейлем.